У програмі турніру – легкоатлетичні стрибки у висоту, довжину та потрійні. Анастасія Гончар з Червонограда стрибає у довжину. Їй 12 років. Цим видом спорту займається 2 роки. Я стрибнула 4 рази, це стрибки у довжину, і я стрибнула 3,91. Мені подобається бігати і стрибати. 13-річна Ліля Клячківська з Червонограда виконує потрійний стрибок. Потрійний стрибок треба стрибати з правої на праву, тобто на одній нозі стрибати, потім перестрибувати на ліву і відштовхуватися і стрибати в пісок. Коли я розбігаюсь, то я думаю, що я зараз зроблю заступ, а коли зупиняюсь, то не можу далеко стрибнути. 10-річний Матвій Кармелюк з Тернополя стрибає у висоту. Хлопець розповідає, чому займається стрибками. Стрибав у висоту і мій тато, і мій дідусь. Я захотів їх перевершити. Мої результати, максимум я стрибав, це 1,30 м. Сьогодні 1,25 м. Тернополянину Матвію Чаушу 13. Він переможе чемпіонату Європи зі стрибків у висоту серед хлопців 2005-2006 років народження, який відбувся 9 вересня у Чехії. Його рекорд – 1,68 м. Хлопець розказує, як потрібно тренуватися, щоб показати високий результат. Там настроюєшся, що ти можеш взяти, головне – далеко відштовхнутися, закласти дугу і прогнутися. Тоді ти візьмеш і все вийде. Треба закачувати стопу, щоб не травмуватися, тренувати стопу, щоб була, відскочувала гарно. У всеукраїнському турнірі з легкоатлетичних стрибків взяли участь хлопці та дівчата з Тернопільської, Хмельницької та Львівської областей. Змагаються вони у 5 вікових категоріях, розповів організатор змагань Євген Кармелюк. Самі молодші – це 8 рік і молодші, 6-7, 2006-2007 рік, 5-4, 2002-2003. І дорослі, абсолютно, 2001 і старші. В стрибках висоту досить високі показали, от той же самий Чауш, це для його вікової групи. В Україні, будемо говорити, ну, можна вигравати українські змагання з таким, так, з таким заходом. У нього, от, напевно, на сьогоднішній день по його віку найкращий результат серед тих українських спортсменів. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.